Welcome to Apple Tree Channel. Unit 4. It's time to celebrate. Hello, my dear students. I am so glad to see you again. Vocabulary Search. Продовжуємо з вами відеоуроки за четвертою темою. It's time to celebrate. Працюємо сьогодні на сторінці 65 нашого підручника. So, the first task is remember as many Christmas, New Year words as you can. Давайте з вами згадаємо якомога більше різдвяних новорічних слів. От просто з чим у нас асоціюється цей час, ця пора року. Balloon, fireworks, confetti, postcard, champagne, midnight, gift, подарунок, так, dinner, mask, firecracker, петарда, music, hourglass, не знаю, чому з цим асоціація є. So, beverages, напої, party hat, капелюшок такий святковий, countdown, відлік, оце так, party horn, calendar, party favor, dance, and party. Отже, це ті слова, які є асоціативними так до нашого свята, до Нового року та Різдва. Ну, сюди можна додати ще Christmas tree, звичайно, різдвяний подарунок, lights, гірлянди різноманітні, які у нас прикрашають наше приміщення також. Task 2. So, fill in the text with the missing words from the box. Доповніть текст пропущеними словами з таблички. Decorate – прикрашати. Давайте з вами перекладемо спочатку ці слова. Прикрашати. Celebrate – святкувати. Прикрашати. Так, святкувати. Святкувати. Chinese – китайський. Ми вже перекладали це слово на минулому уроці. Китайський. Traditions – традиції. Fireworks – фейерверки. Фейерверки. January – січень. Ну, місяць, я думаю, вже всі знають, що January – це січень. Look forward – завжди вживається ще зі словом to. Так, look forward to. Очікувати з нетерпінням. Good luck. Везіння. Вдача. Везіння. So, every country has its own for New Year's Day. Кожна країна має власні традиції на новорічний, на день Нового року, так? Own traditions. Traditions. Scotland celebrates it. Шотландія святкує його. With its traditional music. Традиційною музикою. At New Year people look back and look forward to a good future. Look forward to a good future. На Новий рік люди обертаються назад, дивляться, що було у них позаду, і очікують з нетерпінням новий, гарне майбутнє. The Chinese New Year comes between 21st January. Ми вже на минулому році вчили це, що китайський Новий рік приходить у проміжок між 21-м січня and the 19th of February і 19 лютого. There are and parades in the streets. Що у нас на вулицях може бути? Fireworks, так? There are fireworks and parades in the streets. Fireworks and parades. Some people dress up as traditional Chinese dragons. Люди деякі одягаються в традиційні костюми китайських драконів and dance in the streets і танцюють на вулицях. While others their homes. В той час як інші decorate their homes. Декорують, прикрашають свої декорують прикрашають свої домівки.
The Chinese people believe that decorations brings good luck for the new year. Bring good luck. Китайці вважають, що прикраси, коли ми прикрашаємо будівлі, приносять гарну вдачу. Так, везіння на Новий рік. So we have filled in the text with the missing words from the box. Прочитайте ще раз цей текст самостійно. Вправа третя. Read and guess the meaning of the words in bold. Прочитайте, здогадайтеся значення слів, які у нас виділені. Жирним. So yesterday I joined a party at my school. We played games. They were different contests. The winners received special prizes. I enjoyed it. Ну, звичайно, до ока в око впадає нам слово prizes, призи. Ми це слово, переклад цього, знаємо. So, щодо слова joined and contest. So, join. Я долучився. Так, yesterday I joined a party at my school. Учора я приєднався до вечірки у моєї школи, в моїй школі. Приєднуватися. Отже, join – це приєднуватися. Тобто я прийшов на вечірку, іншими словами можна сказати. There were different contests. Змагання. Contest – це змагання. Great. Next. I like to make surprises for my guests. Ну, я гадаю, що це слово не потребує перекладу. Я люблю робити сюрпризи, так, для своїх гостей. For example, I write jokes on paper and put them with sweets. Наприклад, я пишу жарти на папері і кладу їх між, ну, з солодощами комусь. Окей. So, і останнє. When I have a birthday party, I usually prepare invitations for my guests. Коли у мене є вечірка з нагоди дня народження, я завжди готую що для моїх гостей, щоб вони до мене прийшли. Ну, звичайно, що запрошення. Invitations – запрошення. It is a special invitation, a card with a tied balloon. А це особливе запрошення, це листівка з прив'язаними до неї кульками. I write a name of a guest on a card. Я пишу зазвичай ім'я гостя на цій листівці. Слова зазвичай тут немає usually, так, але ми розуміємо, що це present simple, тому, можливо, вона регулярно це ж виконує таку дію. So, look them up in the vocabulary and check yourself. Якщо б я вам не підказала, так, то ви б знайшли його, звичайно, у своєму vocabulary в кінці нашого підручника. Great. So, отже, ще раз. Join – приєднуватися або долучатися до чогось. Contest – змагання. Prize – приз. Prizes – призи, ну, один приз – prize, відповідно. Surprise – дивувати. Invitation – запрошення. So, think of a party you enjoyed. Подумайте про вечірку, якою ви насолоджувалися, коли перебуваючи там, мається на увазі. So, tell the class about it. І розкажіть класові про цю вечірку. So, use the following word map. Використовуй дану в мапу, яка складається зі слів, так? So, think of a party you enjoyed and tell the class about it. Use the following word map. Ну, які слова у нас можуть спроводжувати party? Games, ігри. So, there were a lot of games. Joy, веселощі, радощі. Так, music, музика. So, there was a good music. So, there were a lot of contests. Було багато там чого ще. Змагань. And there, my friend and I were winners of this contest, for example. Моя товаришка і я були переможцями. Fun and joy. Були розваги там, так? So, there were lots of surprises, too. So, we danced a lot. We danced a lot. So, we sang songs. Співали пісень, наприклад, на цій вечірці. And, of course, we gave presents. І, звичайно, ми дарували подарунки. Так? Отже, усі ці словами таким чином можна розповісти про вечірку, яку ви відвідували останній раз. Угу. I was at my friend's birthday party. Я була на вечірці у свого товариша або подруги. Угу. І розказуєте. So we played a lot of games there. There were a lot of contests. So my friends and I were winners of these contests.
There were lots of surprises for us. We won a lot of prizes. We danced a lot, so we sang songs. And of course, we gave presents to our birthday girl. Okay. So think about surprises. Подумайте про сюрпризи. Build a world map of the world surprise like the one in task 4. Отже, треба побудувати таку саму мапу зі слів до слова сюрпризи, так? Think about surprises. Отже, асоціативні слова, так? Нам треба побудувати до слова surprises. Сюрпризи. Окей, okay, if it's surprises, це може бути, що у нас? Contests. Contests. Чи самі змагання. Також це може бути prizes. Призи якісь. Prizes. Оп, sorry, багато Z літер. Окей. Далі це можуть бути presents, подарунки. Presents. Dances. Ну, в принципі, сюрприз дуже багато пов'язано також зі словами, які є у нас на вечірці. Games, for example, games. Yes. Отже, це у нас a world map of the world surprise. Great. Well done. So, that's all for today. Сьогодні ми на уроці вивчили з вами додатковий vocabulary, вокабуляр до теми holidays. Goodbye, good luck. Повторіть, будь ласка, нові слова. Запишіть їх, будь ласка, до своїх словничків і вивчіть. До наступної зустрічі. На наступному уроці у нас з вами Grammar Search. Ми будемо з вами повторювати ті неправильні дієслова, які ви вже вчили у 4 класі. Будемо говорити з вами, продовжувати говорити про минулий простий час, про past simple, але вже про дієслова неправильні. Goodbye, good luck.